кроватки із квітковими мотивами, з репродукціями картин, новорічні, музичні із секретом, світових модних брендів і навіть ручної роботи, яких тільки немає у Бориса Салапчука. Тим і цінні ці кроватки, що вони на шовку намальовані від руки. У мене є таких варіантів різних, може, 10-15 штук. А почалося все з Мерлін Монро, а точніше з кроватки із зображенням кінозірки. На 8 березня я прийшов з цією кроваткою вітати жінок в Палаці культури текстильників. Вони, вау, їм так сподобалося. І я зрозумів, що кроватки можуть дивувати людей. Тепер кроватка – обов'язковий елемент його гардеробу. Кроватка – це є представлення твоє на публіку. Більше того, я вам скажу, коли я прийшов сюди працювати, ви не повірите, на другий день всі мужчини прийшли в кроватках. За освітою він театральний режисер. Зараз працює завідувачем сектору культурно-масової роботи одного з тернопільських вишів. З різнобарвними кроватками, каже, кожен будень перетворює у свято. Це не моя професія, я не модельєр, це не моє. Я просто собі збираю, бо мені це гарно, мені це подобається, збирати, вдягатися і нести радість і цікавість у цьому сірому житті. Розповідає, вже звик ловити на собі захоплені погляди. Погляд вирізає із життя картинки. Так оце на собі я і ношу ті картинки. Кроватка також створює певний імідж, каже Борис Салапчук. Кроватка тримає людину на відстані. Тобто не дозволяє фамільярнічити з тим, хто в кроватці. А ця особлива для нього. Кроватка, де різними мовами світу говориться Бог. Окремо Борис показує кроватки, що стосуються різних професій. Годинникар, зрозуміло, так? Швейцарський годинник. Далі, лікарі. Кроватка, так? Ось ця дуже цікава, подивіться, тут таблеточка навіть. Тут кроватки для вечірок і спортивні. Деякі з них – справжні витвори дизайнерського мистецтва. Борис Салапчук каже, любить кроватки із квітковими мотивами, а також із зображенням жінок. І от знаменита кроватка і знаменита картина. Теж художників по початку 20-го століття. Є у його колекції такі, які коштують тисячі доларів, а є безцінні тому, що з ними пов'язані незабутні спогади. З цією кроваткою я був на весіллі в старшої доньки, в Юлі Салапчук, і в молодшої, в Валерії. Оця кроватка для мене дуже дорога. І навіть муха у горнятку доречна, якщо це прикраса на кроватці.